24 серпня – один з ключових днів падіння тоталітарного комуністичного режиму. Україна – одна з найбільших соціалістичних країн, оголосила про незалежність. Верховна Рада УРСР ухвалила акт, згідно з яким Україна ставала вільною та демократичною державою. Головним законом країни є Конституція, а головою Верховної Ради, а згодом і президентом – Леонід Кравчук. Парламент постановив 1 грудня 1991 року провести референдум щодо схвалення акта. Тоді більше ніж 90% населення підтримали незалежність країни. Цього ж 1991 року, 24 серпня, відбулася ще одна подія, яка ознаменувала падіння комуністичного режиму. Михайло Горбачов склав з себе повноваження генерального секретаря ЦК КПРС. Тоді ж він закликав Центральний комітет партії саморозпуститись. Михайло Горбачов був останнім генсеком СРСР. Він очолював Союз Радянських Соціалістичних Республік з 1985 року. Дорогі соотечественники, сограждане, в силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. 1 грудня 1991 року в загальноукраїнському референдумі взяли участь 32 мільйони громадян України, з яких 90% підтвердили акт про незалежність України. 5 грудня 1991 року Верховна Рада України прийняла звернення до парламентарів і народів світу, в якому оголошувалось, що договір 1922 року про утворення СРСР Україна вважає стосовно себе недійсним і недіючим. 8 грудня після підписання у Біловезькій пущі президентами Білорусі, Росії та України спільної заяви, Радянський Союз перестав існувати як суб'єкт міжнародного права.